run. Диви, диви, диви. Run, це просто, run, він run. Біг. Це увага, це круто. Це нереально. Ота! Ось і супермен. Ну так. Дивись, дивись, дивись. А то наче як в нього, як ручний, знаєш, як... Ну це взагалі... Яку динаміку він дає, так? Просто! Ой, навіть я такого не бачив, цих трюків! Це копійка називається! Вау! Ох, мурашки по тілу! Переживаю за неї.
наче ви здесь зустрілися, що це таке? Вау, дуже красиво. Дуже це вправно робить і дуже круто. Так. Дуже гарно. Дивись, як вона керує їм. Ручні обручі. Вау! Ого, набирай! Боже, це рідко-рідко ми таке бачимо. Позицію вона відчуває дуже гарно. Круто!
тяжко.